Вітаємо всіх! У Миколаєві 15 листопада відбувся четвертий щорічний економічний форум «Миколаївщина – надійний партнер». Міністр інфраструктури Володимир Омелян, голова «Укравтодору» Славомір Новак, голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко, голова обласної ради, народні депутати, депутати обласної та міської ради, голови об'єднаних територіальних громад, представники бізнесу з Миколаївського та інших регіонів, представники дипломатичних місій. Ось далеко не повний перелік осіб та категорій, які відвідали цей представницький захід. Цього року його було присвячено транспортній тематиці, морегосподарському комплексу, розвитку дорожньої, залізничної та авіаційної інфраструктури. Слід зазначити, що цей форум насправді був доволі представницьким. Можна назвати публіку, яка зібралась там, насправді серйозною. Саме тому, я думаю, голова обласної адміністрації Олексій Савченко своє вітальне слово, по суті, перетворив на звіт про 2 роки своєї роботи. А міністр інфраструктури приголомшив присутніх новиною про те, що він не буде за них ремонтувати горезвісні туалети у Миколаївському залізничному вокзалі. Але я не можу ремонтувати замість вас туалет на вокзалі Миколаєва. Під час форуму ми дізналися про плани «Укравтодору» та «Укрзалізниці» щодо будівництва автошляхів та розвитку залізничного транспорту на Миколаївщині. Зокрема, про те, що Миколаїв планується включити до міжнародного коридору, який з'єднає польські Балтійські порти та українські Чорноморські порти – Одесу, Миколаїв, Херсон. А голова «Укрзалізниці» Євген Кравцов проанонсував, правда, по скайпу, перший потяг на електричній тязі у Миколаєві у 2022 році. Щодо Миколаївського залізничного вокзалу, то його взагалі планують передати в концесію. До речі, щодо концесії. Як завжди, на форумі найбільш жваво обговорювались питання морегосподарського комплексу, що ще раз доводить значущість Миколаєва саме як морського транспортного вузла, хоча до моря близько 50 кілометрів. Концесія державних портів чи приватизація? Що стримує розвиток терміналів? Яка користь та шкода від їх роботи для міста? На ці та інші теми відбулася справжня фахова дискусія, яка, враховуючи рівень учасників, цілком може трансформуватися у нові законодавчі ініціативи або відкоригувати вже існуючі. Кому цікаві деталі, повну версію трансляції форуму можна легко відшукати у Ютубі. В той час, як вся прогресивна частина миколаївців готувалася до 4-го економічного форуму, непрогресивна частина займалася справами некрасивими, на чому їх і схопила поліція. Я про затримку керівника відділу департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції на Гарячому під час отримання частини хабаря від підприємців. Як виявляється, керівник антикорупційного департаменту, як його просто називають, знав про негаразди у відділі і сам начебто звернувся до правоохоронців. Останнє час до мене з різних істочників стало доходити інформація, що не все ладно в відділі. Вот. Было принято решение ее не утаивать, и в начале ноября было написано письмо в правоохранительные органы с просьбой разобраться. Як він сказав на брифінгу, було прийнято рішення не утаювати. Вибачте мене, а яке ще рішення можна було прийняти, якщо ти законослухняний посадовець місцевого самоврядування, і в тебе виникає обґрунтована підозра про те, що твій підлеглий займається зирництвом? Подивимось, чим закінчиться справа, але вже зараз можна сказати, що цей інцидент досить негативно вдарить по позиціях мера. Через те, що очільник антикорупційного департаменту Андрій Єрмолаєв вважається 100% людиною мера. І на створенні такої структури в мерії Олександр Сенкевич наполягав особисто свого часу. І вже під час сесії у п'ятницю деякі депутати поставили під сумнів доцільність існування такого органу у структурі міської виконавчої влади. У Миколаївській мерії з'явилися привиди. Саме так.
В середу, коли правоохоронці робили слідчі дії у приміщенні міської ради у зв'язку із подіями, про які я вже розповів, якась особа проникла до відділу кадрів міськради. Дехто стверджує, що це депутат Єнтя. Принаймні на відео з камер спостереження чоловік схожий на нього. Сам Олег Владиславович у коментарях мас-медіа категорично все заперечує. Поліція з цим інцидентом розбирається. А ми зробимо припущення. А можливо це привід чи фантом? Чи фамільяр депутата? Фамільяр – це така сутність, яку створює собі чаклун або відьма, щоб вона допомагала йому чи їй. Хто зна? Виходить, у нас Миколаївська міська рада тепер будинок з привидами. У будь-якому разі, якщо побачите Владислава Олеговича у коридорах мерії, переконайтесь перед тим, як почати з ним спілкуватися, в тому, що він справжній. Про всяк випадок. Не вважає зарплату у 38 тисяч на місяць чимось особливим і неправильним директор Миколаївелектротрансу Володимир Євтушенко. За сумісництвом, так би мовити, депутат міської ради та голова транспортної комісії. Каже, є галузева угода, затверджена Кабінетом міністрів. І нема куди подітися від цього лиха. Лишається нести цей важкий хрест. І як це колишньому керівництву цього комунального підприємства вдавалось відпетляти від цих обов'язків? Хитрунами, мабуть, були. І повертаємось до того, з чого почали. До 4-го економічного форуму. На ньому вже під завісу очільник Миколаївського аеропорту Федір Барна анонсував перший рейс з нього до Єгипту 28 грудня цього року. З 28 грудня цього року ми об'являємо про продаж квитків і польоти два рази на тиждень. І навіть більше. Запевнив, що у 2020 році аеропорт вийде на самоокупність. Правда, як стало відомо з кулуарів форуму, ще будуть просити грошей. У міста – точно. Що тут скажеш? По-перше, дату названо. Відступати вже немає куди. А по-друге, я ж казав всім, Миколаївчик працює. А ви не вірили. За цим кланююся і до зустрічі.